дітей, які стоять у точці. Це солдатики. Навіть ті хлопці, які з Беркуту, це теж наші люди. Уявіть собі, їх тримають задарма. Уявіть собі, в них немає інформації. Уявіть собі, вони роблять те, що каже архівні командири. Якщо будете підходити до них, говоріть з ними правильно. Це, може, заблукали, але це діти. Не ображайте їх. Переконуйте їх. Кажіть їм, що вони можуть зробити вибір. Це дуже важливо, достукатися до кожного серця. Це дуже важливо. Це теж діти нашої України. І ви знаєте, це може теж буде дуже велика наша перемога, якщо ці люди, ці хлопці, вони зрозуміють, пояснюйте їм, кажіть їм, хлопці, у вас є батьки, телефонуйте їм, узнавайте, що робиться в країні.